Пасажирський напрямок пункту пропуску Ужгород-Вижні-Нємецьке відновив свою роботу після модернізації. Нагадаємо, роботи стартували у березні 2023 року. Рух легкових авто та мікроавтобусів до 9 пасажирів запустили 31 травня 2024. Гарніше, чистіше. І так нормально. Було б добре, бо було все гарно зроблено, да. А тут асфальт, дивіться, новий зроблений. Краще змінили. Забор поставили, ці поставили. Щось трошки зробили. Але мало. Грошей немає, тепер війна нема коли робити, ні? Закінчиться війна, ти думаю, зроблять, ні? Усюди нове дорожнє покриття, нанесена розмітка. Крім того, розширили смуги руху, аби збільшити тут пропускну спроможність. Наразі в середньому за добу обслуговують до 600 машин. Для порівняння, раніше – до 400-450. Завдяки цій модернізації вдалося облаштувати додаткову смугу руху, ще одну. Тим самим ми можемо на сьогоднішній день констатувати, що митниця може збільшити пропускну спроможність відсотків на 25-30 транспортних засобів подорожуючих, які подорожують через пасажирський пункт пропуску. Звичайно, все залежить не тільки від нас, залежить ще і від суміжної сторони. Значно, скажімо так, покращило десь таку нашу атмосферу, тому що громадяни, які подорожували, вони завжди звертали увагу першим ділом. Тому дуже давно не проводилось відновлення, дуже давно не проводилось такі роботи в нашому пункті пропуску. Це дуже великий крок вперед. Старий санітарний модуль замінили на два нові. Подбали про вбиральню для людей з інвалідністю. Також оновили навіс, замінили освітлення, встановили нову огорожу. А ще три сучасні модульні конструкції для здійснення митно-прикордонного контролю. Тепер на два робочих місця стало більше. По три у напрямках виїзду та в'їзду в Україну. Повністю змінились модулі, робочі місця, нові меблі, і принтери, і столи, все. Все нове і все набагато краще. Дуже покращили умови, дуже комфортні умови стали. Робочі місця дуже зручні. Так, все добре. Все пасажирам теж, громадянам більш комфортніше і, звісно, і нам. Відчули різницю в роботі не тільки митники, а й прикордонники. З встановленням нових модульних конструкцій значно поліпшилися умови праці для самих співробітників. Звичайно, що новіші умови, більше електропостачання, відповідно, більше потужності технічних засобів для прикордонного контролю, освітлення, що дає можливість швидше і комфортніше здійснювати оформлення осіб, які прямують як на в'їзд в Україну, так і на в'їзд з України, що врешті зменшує час на саме оформлення. Щодо суміжної словацької сторони, реконструкції як пасажирської, так і вантажної ділянки заплановані на кінець цього року. Початок наступного, запевнив очільник Закарпатської митниці. А наболіле питання – завершення зведення адмінбудівлі. Це вже прерогатива Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, бо пункти пропуску з 2024 року передали їм. Ужгород, він був перший, і тут, можна сказати, видно, як він змінився. Нас також певні роботи проведені на Астеї, схожі, як і тут. Загалом це буде стосуватися і Тиси, і ВЛК, і інших пунктів пропуску. І це досить масштабна і комплексна програма, яка передбачає не тільки там зміну візуального відображення, чи модулів, чи навісів, а і матеріально-технічну підтримку. Зокрема, ми буквально через кілька тижнів будемо запускати нову сканерну установку для вантажних автомобілів на митному посту Тиси, яку також ми отримали завдяки підтримці по програмі USAID. Олександр Семерга каже, з державного бюджету не витрачено на це жодної копійки. Усе коштом партнерів, яких Держмитслужбі України вдалося залучити до модернізації митно-прикордонної інфраструктури.